У такі моменти хочу вбити Путіна. Так Зеленський прокоментував ворожий удар по дитячій лікарні Охматдит. Президент України також сказав, що потрібно, аби захистити українські міста від нових атак. Які важливі заяви зробив Зеленський? Далі в нашому випуску. Вітаю, мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Президент України Володимир Зеленський заявив, що коли від російської ракетної атаки, як, зокрема, і на Охматдит, помирають люди, гинуть діти, це дуже складний момент для всіх українців. За його словами, в таких ситуаціях хочеться вбити російського лідера Володимира Путіна. Ви бачите цих людей, батьків, коли діти їх помирають, в цей момент ви хочете вбити Путіна. І це всі з нас хочуть цього дуже сильно. Президент України наголосив, що трагедія полягає в тому, що Росія вже не вперше свідомо цілиться у цивільні об'єкти. Адже 8 липня під час атаки на Київ російська ракета летіла прямісінько на лікарню. І це не було атакою на військовий об'єкт. В чому трагедія? Що це не була атака на військовий об'єкт чи щось подібне? Чи те, що щось було недобре з ракетою? Ні, ракета точно на госпіталь летіла. І це не вперше. Зеленський також зазначив, що цей удар був спеціально завданий напередодні саміту НАТО. І саме таким чином Путін посилає сигнал до світу, до всіх людей та державам НАТО, що Росія буде чинити саме в такий спосіб. Чи ви думаєте, що це мало на меті нанести удар напередодні саміту НАТО? Так, це був його сигнал. Це сигнал його до світу, до всіх людей. Це сигнал. Крім того, Володимир Зеленський зробив важливе звернення до Сполучених Штатів. Він закликав США дозволити Україні знищувати російську авіацію на її території, оскільки це дозволить захистити українські міста від ударів кабами. Як вони використовують ці каби? З літаків. Там, де літаки стоять на базах? Чи знаємо ми про ці бази? Знаємо. Чи ми знаємо про всі ці бази? Чи хочете ви вдарити по них? Так. Але вам не дозволяють. Ми не можемо. Під час виступу глава держави згадав Харків і рішення США, яке зупинило наступ російських військ і постійні удари по місту. Він зазначив, що у травні-червні нам вдалося досягти значної перемоги, адже ми зупинили російське просування на Харків, друге за величиною українське місто, яке знаходиться близько до російського кордону. За словами Зеленського, російській армії було наказано піти в зону нанесення артилерійського ураження по Харкову. Але, як зазначив президент, сміливість наших чоловіків та жінок, а також американський дозвіл бити по військових цілях у Росії, зробили свою роботу. У нас є дозвіл використовувати хаймарси вздовж кордону, зокрема на Харківському напрямку, на північному сході країни. Ні, це лише стосується тих регіонів, з яких Росія б'є по нас кожного дня і з яких вона використовує ракети. На прикладі Харкова. Крім цього, лідер України зазначив, що ми можемо значно обмежити російські дії на півдні України і витіснити військо противника звідти, якщо американське лідерство допоможе нам із необхідними далекобійними спроможностями проти російської армії та логістики в Криму. Президент України заявив про необхідність лідерства, яке діє щодня. Гарант України зазначив, що ми потребуємо лідерства, яке не чекає на жоден листопад, маючи на увазі вибори президента США, але діє кожного дня, щоб наші вороги, такі як Путін, боялися нас. Нагадаємо, зранку 8 липня війська РФ здійснили масований ракетний обстріл України. Сили оборони збили 30 із 38 ракет окупантів. Місцева влада повідомила, що, зокрема, на столицю ракети летіли хвилями із різних напрямків. Росіяни, зокрема, поцілили в дитячу лікарню Охматдит. Очільник МОЗ Віктор Ляшко розповів, що російський удар припав на токсикологічний корпус, де діти отримували діаліз. Внаслідок атаки по медустанові загинули 2 людини, ще 50 поранені. Одразу ж після удару до лікарні прибували небайдужі, які допомагали розбирати завали, приносили воду та їжу. «Укрзалізниця» повідомила, що разом з Київським залізничним вокзалом прихистить і відвезе куди потрібно всіх прибулих пацієнтів Охматдиту. Держава вже пообіцяла відбудувати лікарню. Уряд спрямував 100 мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи.
Маленьких пацієнтів, зокрема хворих з реанімації, переведуть до інших медзакладів столиці. Зокрема, в Київській міській військовій адміністрації вже повідомили про перегоспіталізацію 5 осіб. Крім того, у Шевченківському районі Києва ракета росіян влучила в житловий будинок. Пошкоджені під'їзди, один було зруйновано повністю. Рятувальники вже завершили пошукові рятувальні роботи. З-під завалів деблокували тіло дівчини 2006 року народження. Таким чином, кількість жертв там зросла до 13 людей. Загалом, унаслідок російського удару по Києву загинули 33 людини, серед них 5 дітей. 121 людина отримала поранення, серед них 10 дітей, 11 людей врятовані. Під час повторної атаки на столицю уламки ракет впали на медичний центр в Дніпровському районі Києва. Зазначається, що було пошкоджено адмінбудівлю закладу. В КМВА спочатку повідомили про 4 загиблих у центрі. Згодом в УП повідомили, що кількість жертв зросла до 7. Тож, що ви думаєте про такі заяви українського президента? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе, на все добре!